Голова не вийшла. Можете не надати, а розглянути. Да, будь ласка. Що ж тут зрозуміло? Розглянути питання, не надати допомогу. Звузили права громадян. А
от цікаво, якщо мене притягають до відповідальності, а суддя моя жінка, може суддя в суді заявляти відвід, чи суддя брати саме відвід в таких випадках? Купа б таку. Ну якщо мене притягують до адміністративного відповідальності. Ми ще не почули, що судовий суддя не закрив. Ні, засідання закриття, бо ми так проголошуємо. Ви просто мало уваги, ви виділяєте красивим жінкам, які вважають себе суддями. Треба частіше до них ходити в ранку, вночі, тому що треба посити.